поверніть героїв додому. Більше 3 місяців хмельничани виходять на безстрокову акцію в підтримку українських військовополонених. Пункти незламності у селищах, як облаштовані та які послуги надають. Малює картини праскою, як кам'янчанин опанував незвичну техніку та навчає людей з інвалідністю. Альона родом з Маріуполя, чекає з полону молодшого сина. Каже, бачила його востаннє на відео, коли той виходить з Азовсталі. Мрії були. Він хотів, щоб скоріше це все скінчилося. Щоб ми жили спокій, щоб ні за що не думали, щоб він працював, щоб все було добре. Я пишаюсь своєю дитиною. Він служив, давав присягу українському народу. Я їм пишаюсь. У нас нічого не залишилося. Зовсім нічого, навіть фотографії не залишилося. В'ячеслав Горбань також з Маріуполя. Працював на Азовсталі провідним інженером. У Хмельницькому менше місяця проходить реабілітацію після звільнення з полону. Каже, такі акції привертають увагу суспільства та прискорюють процеси обміну полоненими. На ці акції всі реагують, і навіть росіяни теж їх бачать, і вони на це реагують. І весь світ тисне потроху на росіян, на Путіна, на всіх посадовців. І це прискорює обмін. Після перемоги чоловік мріє зібрати усіх на відпочинку у Єгипті, а також зустрітися з маріупольцями у рідному місті. Про повернення додому каже. Місто жило за рахунок 2 заводів і порта. Якщо там щось відбудується, якщо там буде бізнес, будуть інвестиції, то може і варто туди повертатися. А поки що я не знаю. Надія Годованюк – дружина азовця, який 4 місяці пробув у полоні і нині після звільнення проходить реабілітацію. Говорить, постійно виходить на акції підтримки полонених. Ми продовжуємо боротися за решту бійців в полоні. І під гасла перемоги ми крокуємо мирною ходою повз тих захисників України, які віддали життя за нашу свободу. Після перемоги, каже Надія Годованюк, планують подорожі Україною та світом. Всеукраїнські щотижневі акції «Поверніть герої додому» на підтримку полонених з Азовсталі проводять щоп'ятниці у всіх містах України, починаючи з 19 серпня. Триватимуть вони до того часу, доки не звільнять усіх полонених. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Станом на 9 грудня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 93 390 російських військових. Противник втратив 2937 танків та 5912 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 1926 артилерійських систем, 395 реактивних систем залпового вогню та 211 засобів протиповітряної оборони. Від 24 лютого українськими військовими знищено 281 літак, 1603 безпілотних літальних апаратів та 264 гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн – 4531 одиниця. Спеціальної техніки – 164 одиниць. За 289 днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 16 кораблів та катерів. Збито 592 крилаті ракети. Один із 4 пунктів незламності Литичева в центрі селища ніколи не залишається без електрики і інтернету завдяки автономному енергоживленню. Жителька Литичева, студентка Київського вишу Олександра Дерев'янко розповідає, вдома часто немає електрики, а сесію в університеті ніхто не відміняв, тому приходить сюди чи не щодня. Так, часто, майже кожен день, більшість. Вчора, наприклад, не було, бо в мене не було уроків, а сьогодні я прийшла, бо мені треба було здавати сесію. Користування інтернетом тут безкоштовне і без обмежень, каже студентка. Безплатно, тут можна приходити, хоч цілий день сидіти, можна сидіти дивитися кіно, можна ігри грати, хто чим займається. Тут є зарядні пристрої для телефонів, електрочайники, чай, печиво. Директорка закладу, де розташовується пункт незламності, Людмила Василик, каже, приміщення площею 280 квадратів опалюється пічками на твердому паливі. І тут завжди тепло. На кожну групу завезено 6 кубометрів дров. Цілий день люди, до обіду більш дорослі люди, а після обіду в нас багато дітей. Приходять діти займатися на гурток,
І приходять підзарадити телефони, попрацювати. У пункті незламності в одному з навчальних закладів селища автономної системи живлення немає, тож використовують генератор. Цей за годину роботи використовує 3 літри бензину. Вмикають його лише, коли в пункті є відвідувачі, каже директорка навчального закладу Галина Івасюк. Спеціально для пункту незламності генератор селищна рада виділила нам паливо для того, щоб можна було працювати, підключати його тоді, коли в нас вимикають світло. Із її слів, пункт працює від 5 ранку до 23 години. Далі в Летичеві комендантська година. Якщо немає людей, ми закриваємо пункт незламності, але якщо є присутні, то залишаються люди і надалі. Чергують у нас працівники нашого закладу, і після 17-ї години заступає черговий сторож. Найбільше це заправка телефонів. Буває, приходять люди, хочуть попити гарячого чаю, зігрітися, так як немає в нас дуже довго світла. Про генератори для пунктів незламності в селищній раді подбали ще до блекаутів, розповідає заступник селищного голови Володимир Пузарецький. За його словами, наразі в Летичеві працює 4 пункти, ще 3 готують відкрити. На кожний пункт ми забезпечуємо альтернативні джерела енергії, тобто генератори. Під кожний генератор ми забезпечуємо на, як мінімум, на 4-5 днів роботи паливно-мастильними матеріалами. На облаштування пунктів незламності з бюджету громади взяли 50 тисяч гривень. Із його слів, пункти незламності потрібні, бо електрики немає часто. Дуже часто. Графіків не дотримується. Буває графік так, 6/2, плюс аварійні відключення. От вчора, вчорашній день, 12 годин не було світла, в селах не було 24 години. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Консультаційний центр Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини сьогодні відкрили в Хмельницькому. Про це Суспільному на прес-брифінгу розповіла регіональна представниця Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Оксана Кізаєва. За її словами, центр Хмельницькому надаватиме консультації із захисту прав дітей під час війни. Внаслідок війни ми розуміємо, що велика кількість українських дітей та сімей з дітьми опинилися в такій ситуації загрозливій. І вони потрапили вже в такі обставини, які загрожують життю та здоров'ю, і, на жаль, продовжують потрапляти в ці обставини. Деяких дітей депортовано, деякі діти зникли безвісти, дітей розлучають зі своїми батьками, здійснюються проти дітей воєнні злочини. Консультації стосовно прав дітей жителі Хмельниччини та вимушені переселенці можуть отримати за адресою вулиця Свободи, 70, офіс 104. Консультації проводяться з 9 до 16 години з понеділка до п'ятниці. Також консультаційний центр працює онлайн на платформі «Діти війни». Які послуги надає офіс, ви можете побачити на екрані. За інформацією консультаційного центру, з 24 лютого в Україні загинуло 443 дитини, поранено 855, зникли 330, знайдені 8060. Депортовані 13 112, повернуті 119. Техніка називається НКО-стки, переводі «Я малюю воск». При допомозі воскових олівців і гарячої праски ми їх плавимо. І у нас на прасці виходить наша фарба, яка нам треба. Потім беремо цю фарбу на прасці і переносимо на глянцевий папір. Та кам'янчанин Кирило Богданюк починає створювати свою чергову картину за допомогою розігрітої праски та воскових олівців. Каже, тематику та кольори обирає інтуїтивно. Ми зараз робимо фон. Внизу можна робити все, що захочу. Гори, калаші, зелень, поляну. І зробимо закарпатські гори. Потім зробимо поляну макову. Називається оттиск. Поклали праску і підняли. Поклали і підняли. Буквально пару секунд і картина. І картина готова. Кирило – людина з інвалідністю. Розповідає, що у школі через це йому не дозволяли брати пензлика до рук. Ставили низькі бали з малювання. Дивилися, зазвичай, як і я. Не дивилися, чи він зможе, не зможе. На нього подивилися. Все, ти не зможеш брати кісточку в руки, хоча я дуже добре і шию, і в'яжу. Техніку малювання праскою Кирило опанував, коли навчався в Олешківському інтернаті. До нас жіночка приходила вже і малювала цією технікою. Мені також сподобалася техніка і думаю, а чому би не спробувати. І питайте жіночку, її звати Алла Бехтольд.
І вона мені каже, що ні. Ні, тому що, ну, подивись на себе, як ти зможеш руками тримати праску, місяць проходить. І потім ми з нею домовляємося, що давайте так. Якщо я зараз беру праску в руки, і зі мною щось трапляється. Після цього я вже до вас навіть не буду заходити в кабінет. Кирило каже, що у нього тоді все вийшло. Він впорався з праскою, а жінка зіграла визначальну роль у його житті. І слава Богу, вже 9 років вона стала моєю мамою. Вона забрала мене з інтернату. Це от техніка допомагає і мені як себе реалізовувати, і допомагає іншим реалізовувати в цьому житті. Кирило не лише створює картини за допомогою праски, а й навчає цій техніці малювання у художній студії, яка працює у навчально-реабілітаційному закладі вищої освіти Кам'янець-Подільський державний інститут. Першокурсниця Катерина Бакуменко малює у студії різними техніками. Коли я поступила сюди, я побачила Кирило, що він малює, і мені було цікаво. Я підійшла, подивилася і кажу, можна я теж спробую? Він каже, так, звичайно. Ми спробували пару картин, мені це сподобалось, воно заспокоює. Євген вже 3 роки відвідує студію НКУ-стики. Мені це цікаво, мене зацікавило. Я щось своє в цьому побачу, і те, що я можу самореалізуватися в цьому. Ми здійснювали збір коштів на ЗСУ, виставляв свої картини, люди там, якщо хотіли, могли придбати ці картини. Показував майстер-клас. Змалювання цих картин. Соціальна педагогиня Наталя Сторожук каже, що знає Кирила Богданюка 8 років. Він є і волонтером, і головою громадської організації «Безбар'єрність». Коли звертаються до нас студенти з певними особистими проблемами, чи кому важко адаптуватися, то ми досить таки часто таких студентів направляємо на так звану психологічну реабілітацію за допомогою арт-терапії до Кирила. Наталя Сідова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Вільно володів декількома мовами, тому що викладав він в Харківській колегії і грецьку мову, і латину. У Хмельницькому до святкування 300-ліття Григорія Сковороди у Музеї історії міста презентували авторський проєкт Ніни Кочуровської «300 років, 30 кроків». Авторка каже, це її перша подібна робота. Це 30 сюжетів на різні теми, які розповідають не тільки про філософію, творчість чи життя Сковороди, але й про його друзів, оточення, кохання, страждання і все, що пов'язано із людським буттям. Ніна Кочуровська говорить, відвідувачі заходи зможуть побачити різнопланові сюжети, до яких були долучені викладачі, студенти та учні хмельницьких закладів освіти. Один із перших, хто побачив сюжети проєкту – хмельничанин Роман Судаков. Наша історія – це коріння, яке живить цвіт нашого майбутнього. І саме такі герої, як Григорій Сковорода, такі люди, як Степан Бандера, наші українські герої, які визначали незалежність нашої України, ми маємо знати їхнє життя, їхню боротьбу, їхню історію для того, щоб будувати впевнене майбутнє нашої вільної незалежної України. Григорій Сковорода така велич для нашої культури, то ми повинні його популяризувати і повинен кожен знати його філософські погляди, що він проповідував. Валерія Ковальчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.